Історія Острозького князівства бере свій початок з імені Данила Острозького, правнука Данила Галицького. Отримавши у спадок міста Холм, Межирич та Острог, нащадок короля Русі будує в останньому вежу муровану – замок Донжон. Син Данила Острозького, Федір, відомий участю у Грюнвальдській битві, залишив володіння у колишніх теренах, а наприкінці життя постригся в ченці та за два століття був канонізований православною церквою. Острозьке князівство значно розширює свої кордони за рахунок численних військових здобутків Костянтина Івановича, правнука святого Феодосія. Завдяки одній із перемог він отримує булаву великого гетьмана Литовського і вже у новому титулі завдає нищівної поразки московському війську в битві під Оршею. За період правління Костянтина в межі князівства Острозького входять Дубно, Полонне, Новоград-Волинський, Рівне, Корець, Здолбунів, Дермань, Дорогобуж та здобуваються маєтності у Вільнюсі. Його син, щедрий меценат, розважливий правитель та захисник православної віри Василь Костянтин Острозький отримав усі батькові володіння. Завдяки шлюбу розширив князівство Тернополем, Старим Селом, Тарновом та Опатовом. Крім того, заснував Старокостянтинів та придбав маєтності у Києві, Кракові та Варшаві. Племінниця Василя Костянтина, Гальшка Острозька, проти своєї волі виходить заміж за Лукаша Гурку, який за непослух ув'язнює дружину в своєму маєтку в Шаматулах. У той же час у замку Кежмрок було ув'язано її матір Беату Костелеську. Її другий чоловік Ольбрахт Ласький утримував Беату у неволі більше 10 років і відібрав усі маєтності, які проте було повернено Гальшці Острозькій, а згодом передано Василю Костянтину. Після одруження обох синів князь Василь Костянтин надає їм частини володінь. Старшому сину Янушу відходять Дембно та Островець Сентокшиський, молодшому Олександру – Ярослав. Врешті князівство Острозьке розколюється навпіл між двома братами. Згодом Янош Острозький передає свою частину лицарям Мальтійського ордену, а Олександр заповідає доньці Анні Алоїзі Хоткевич, яка перебуває під впливом єзуїтів. Після смерті останнього представника чоловічого роду Януша, рід Острозьких припиняє своє існування, а князівство залишається розділене між іншими княжими родами – Заславськими, Любомирськими, Сангушками та Радзівілами, які отримали ці території завдяки шлюбам з доньками князів Острозьких.